Одна жінка, один місяць, одне екстремальне перевтілення. Телеканал СТС розпочинає новий гарячий проект. Наші журналісти особисто спробують змінити своє тіло та душу. І все це починається прямо зараз. Привіт, мене звати Юлія, я журналіст телеканалу СТС. На цілий місяць моїм другим домом стане не лише наша редакція, а ще й тренажерний зал. Я спробую замінити мікрофон та ручку на гантелі та штангу. Що з того вийде? Дивіться далі. Немає, мабуть, такої жінки, яка б хоч раз в житті не намагалася схуднути. Постійні стреси, незбалансована їжа, перекуси шкідливими смаколиками. І як результат, стрілка на вагах невблаганно повзе вгору. Проте для того, хто бажає змінитися, не існує перешкод. Тож в сьогоднішньому випуску ми познайомимо вас із чудовою фітнес-родиною, яка й допомагатиме нашому журналісту перевтілюватися. Віталій та Віта. Їх історія також непроста. Віталій в спорті все життя. Про його заслуги можна говорити годинами. Кандидат в майстри спорту із боксу, майстер спорту із пауерліфтингу та неодноразовий призер чемпіонатів із цього виду спорту. Найсильніший чоловік Сумщини на форумі Вілкса 2013 року. Саме він привів дружину до тренажерки. Віта полюбила спорт вже після народження сина. Шляхом спроб та поразок, а ще, звичайно, із підтримкою коханого, дівчина із домогосподарки перетворилася на справді гарячу штучку. Вікторія у спорті вже 2,5 роки. Виступає в категорії фітнес-бікіні. Призерка чемпіонату України з цього виду спорту 2015 року. Проте Віта переконана, завжди є до чого прагнути. Такій життєвій позиції навчатиме і нашого журналіста. Добрий день, Юлечка, ти наконец-то прийшла к нам, да, перевоплощатися. Ну що, готова сьогодні? Очень. Очень. Ну тогда бери ключик, переодевайся, я жду тебя здесь. Договорились? Да, хорошо. Доки наша героїня перевдягається, тренер вже підготувала перший сюрприз. Смертельний номер. Прямо на ваших очах вона заміряє Юлині параметри. Та найстрашніше – загонить її на ваги. Наші журналісти не соромляться говорити про це на всю Сумщину. Далі у нас зараз 73,5. Ягодички наші. Може, хоч ягодички нормальні. Ягодички у нас 102,5. Не нормальні. І бідро немножко ножку відставь. Бідра у нас красиві. 56 сантиметрів. Ми запомнимо твої параметри, обов'язково їх запишемо. Які б результати ти хотіла достичь? 90-60-90. Ну, думаю, конечно, конкретно таких не получится, это уже не модно. Сейчас модно фитнес-модели, поэтому я думаю, попу, возможно, мы оставили бы такие параметры, ну, более накачанную хотели бы сделать, да, немножко убрали талию. Так, и сейчас я бы хотела... Ой, наистрашнейше. Весы. Итак, просим на подиум. Так, перш за все, я скажу нашим глядачам, что у меня зріст 175 сантиметров, так что дуже мене не судите. «69 кілограм». Найстрашніше позаду. Тепер можна перейти до тренування. Сьогодні воно досить нескладне та цікаве. Все для того, аби розігріти організм та підготувати його до навантажень. Добро пожаловать на нашу дорожку. Нічого страшного здесь нет. Главное – правильно дышать, не забывать. Глубокие вдохи, глубокие выдохи. Не закрывать глазки во время физических упражнений. И вдруг ты себя будешь чувствовать как-нибудь неважно, говори мне обязательно. Но я всегда рядом. Договорились? Да. Не бойся ничего. Готова немножко быстрее побежать? Да. Поехали. Я відчуваю, что сегодня я так... Выкладусь на 100%, а завтра на 2. Ничего, всему свое время. У нас, конечно, ни много, ни мало времени. Целый месяц.
Но мы інтенсивно з тобою поработаємо, я думаю, увидим перші змінення. Отак, журналісту іноді доводиться бігати за цікавою новиною. Давай, давай, Юля, тобі не звикати. Розкажи, як ти себе чувствуєш, твоє ощущення? Гарно, прокинулась нарешті. Отлично. Мені треба перед роботою кожен раз до вас. Трішки відпочили і знову в бій. Зараз у нас будуть працювати ножки, плечики. Ділаємо ось так, поза зв'язочка називається. Ось так раз, раз і прыжки. Такі от ділаємо. Раз 10, договорились? Ага. Пробуємо. Давай. У тебе вийде. Молодець, молодець. Умничка. Ну, приблизительно на рівні плечей. Аніжками ще працювати і працювати. Вперед до перемог. Это упражнение предназначено для красивой попы. Мы проработаем свою внутреннюю часть бедра, что немаловажно для каждой девушки. И каждое упражнение нужно делать правильно, подконтрольно, спинку держать ровно, так как в тренажерном зале у нас не только формируется красивая талия, но и красивая осанка. Первое тренування мені реально сподобалося. Я, чесно кажучи, думала, що трішки важче буде. Але, можливо, я просто загорілася ідеєю проєкту, хочу дуже схуднути. Ну, я так думаю, що Віта мене просто випробовувала, готувала до більших навантажень. Як би там не було, поки що мені все подобається. Тренування тренуваннями, а без правильного харчування бікіністкою не станеш. Тебе нужно преимущество питаться белковой пищей, что туда входит. Это мясо, рыба, яйца, творог, кисломолочные, молочные продукты. А также каши кушай обязательно. В твоем рационе должны быть каши. Где-то 150-120 грамм сухого продукта. Это почти стакан, который ты можешь, то есть, сварить. Допустим, это гречка, это будет полкастрюльки, которую ты можешь кушать целый день. Тож, приблизний раціон нашого журналіста зараз прямо на ваших екранах. Це м'ясо, риба, яйця, крупи, овочі, гриби, фрукти та нежирні молочні продукти. Ну, а тепер, я думаю, час купувати здорові, корисні продукти. Так, Віка? Звичайно. Йдемо до магазину. Сейчас ты наберешь в эту корзинку те продукты, которые ты считаешь нужными. Значит, для чего мы это делаем? Для красивой талии, не забывай, для красивой попы и для красивой твоей улыбки. Значит, сейчас я даю тебе право выбора, ты набираешь, и мы посмотрим, какие продукты оставить, а какие убрать. Договорились? Да. Информация ты уже сегодня получила, и знаешь, как правильно питаться. Хорошо. Ну что, поехали? Поехали. Тебе на все про все 5 минуточек. Окей. Поехали. Это что? Ну там же трішки цукру, там... Тут 50% сахара. Ты что? Нельзя, конечно, нельзя. Этого нельзя. Человеку, который худеет. Тут соли и жира. Ты представляешь? Значит, смотрим, где она у нас тут. Значит, обрати внимание, значит, на 100 грамм продукта жира 12%. Это очень много. Это очень много. А соли сколько? Ты знаешь, сколько здесь соли? Это же консерванты. Нельзя, нельзя. Убираем. Рыбу только можно, ту, которую ты приготовила сама. А от ця покупка взагалі шокувала нашого тренера.
Трешечки. 75% сахара. Представляешь, это то же самое, что ты начинала бы есть сахар ложечками. Я сподевалась, ложечками. Что ты не помнишь. Нет, нельзя, нельзя. Хоть это и молочный продукт, но все-таки он достаточно жирный, достаточно калорийный. Не подходит для нашей талии. Вікторія невблаганна. Солодощі та смаколики повертаємо на полиці магазину. У нас же в кошику лишаються лише корисні продукти. Твой продуктовий набор вже є. Поэтому вперед, у нас целая неделя плодотворной работы. Я в тебя верю, если что, обращайся. А вы, наші телеглядачі, слідкуйте за перебігом моєї дієти кожного дня. Я буду звітувати, обіцяю чесно писати про всі огріхи, які будуть, але я сподіваюся, що все-таки в мене вийде. Наша курочка, ми з вами зробимо такий легенький, але в той же час смачний салат. Така смакота у нас вийшла. О. Я зараз буду дуже-дуже смачно вечеряти нарешті. Час спалювати набрані калорії. На новому тренуванні нас вже чекає другий тренер – Віталій. Цього разу кругове тренування на всі групи м'язів. В залі просто шикарна атмосфера, тут здається, що кожен тренується для себе, але в той же час тут люди, з якими у тебе спільні інтереси, це як одна команда, одна родина. І я знаю, що багато людей, які хочуть прийти до залу, але соромляться, можливо, своїх зайвих кілограмів, можливо, ще якісь комплекси є. Не бійтеся, тут вам підкажуть, допоможуть, і це вже викликає повагу, коли людина прагне змінюватися. А от зараз, Юлю, оптимізм твій трішки згасне. Тренер-чемпіон підготував справжнє випробування для твоїх м'язів. Кросфіт – це екстремальна система загальної фізичної підготовки, в якій чергуються базові вправи із різних видів спорту. І це по-серйозному. Тут і гирьовий спорт, і важка атлетика, і спортивна гімнастика, і веслування, і легка атлетика. При цьому всі вправи виконуються, ну, дуже швидко. Я, значить, приходжу до залу, і тут мені Віталій каже, у мене для тебе сюрприз. Зараз ми випробуємо твою витривалість. І тут я розумію, що зараз буде реально біда. Простіше кажучи, кросфіт – це набір вправ, у яких працюють усі м'язи. І їх виконують послідовно, по кілька кіл. Що ж, подивимось, хто кого. Время пошло. Легли. Ну, я же говорил, что старушка. Десять секунд прошло, вы только два раза прыгнули. Ну, что это такие?
Отак, Юлю, нелегко скидати те, що наїдалося роками. Всього кілька секунд, а я вже як вижатий лимон, і я реально думала, що просто до останнього підходу я не витримаю. Але тренер сказав, що от таке тренування, воно направлене на максимальне спалювання калорій. А це саме те, що мені треба, отже я намагалася викластися просто на повну. Беремо гантельки. Звісно, що ви думали? Поїхали. Час зібрати всю волю в кулак. Дівчата вже добряче вимоталися, а попереду ще останній підхід. Ох і старушки. Ладно, шучу, питаняшки. Віддихаємо. Це третій підход. Нарешті все. Тренування скінчилося. Втім, як і сили у Юлі. Схоже, від її оптимізму не лишилося і сліду. Чесно кажучи, я реально після того кросфіту думала, що я з підлоги просто не встану. Всього тиждень пройшов, а в мене таке враження, що мене ганяють по залу вже місяць, а то й два. Я справа в тому, що зроду спортом не займалася, тому що ну, якісь елементарні навантаження вдома, там прес покачати, пострибати, це я навіть не вважаю за тренування, а тут одразу таке навантаження. І, ну, чесно кажучи, я не знаю, чи я витримаю ще отак от 3 тижні. Чи справді тренування так вимотують? Чи вистачить нашому журналісту сили волі, аби не зійти з дистанції на самому початку? Які цікаві вправи підготували для неї кращі сумські тренери? Та сюрприз від СТС для моральної підтримки нашої героїні. Не пропустіть все це у наступному випуску «Перевтілення». Вже за тиждень СТС вміє дивувати.